Український всюдихід «Номад», який вже доволі популярний на цивільному ринку, починає прокладати собі шлях до силових структур. Ця машина, яка створена для руху там, де доріг немає в принципі, може знайти собі місце у війську на другій лінії та відкрити нові можливості для прикордонників, інженерних військ та єгерських бригад у ролі дозорної та санітарної машини, стати у нагоді при створенні переправ та розвідці. Конструкційні особливості всюдоходу дозволяють йому їздити там, де доріг немає в принципі. Величезні колеса, тиску яких складає соті долі атмосфери в той час, коли у колесах легкових автівок десь близько 2,5 атмосфери, дозволяють йому їхати попри перешкоди та особливості ґрунту від болота до піска. По-перше, у «Номад» повітря циркулює між всіма колесами, тобто при наїзді на перешкоду одним колесом повітря з нього перерозподіляється по іншим трьом. По-друге, завдяки компресорам водій може самостійно змінювати тиск під час руху одним натиском на клавішу та підбирати режим в залежності від умов. По-третє, навіть при відсутності тиску взагалі всюдихід може продовжувати рух по будь-якій поверхні. Щоправда, така ситуація може статися лише у тому випадку, коли колесо проб'ється. От цього, враховуючи наднизький тиск у ньому, за весь час експлуатації всіх випущених «Номад» не сталося жодного разу. Наостанок, всюдихід має посилений каркас безпеки, який вже пройшов випробування та витримав навантаження у декілька тонн, а сама машина отримала сертифікати безпеки. НВК «Іскра» завершує роботи зі створення трьохкоординатної радіолокаційної станції кругового огляду та супроводження 90К6 в інтересах Збройних сил України. 90К6 може бути інтегрований до всіх ЗРК, що зараз стоять на озброєнні українського війська, а також планується до включення у новітні ЗРК з дальністю дії до 100 км, які розробляються конструкторським бюро «Луч». Окрім того, він може працювати як окрема інформаційна ланка в підрозділах повітряних сил. Цей радар створений без використання клістрону, замість якого використані твердотільні елементи. РЛС працює у сантиметровому діапазоні та має інструментальну дальність у 500 км, а ціль класу легкий винищувач супроводжує на дальності понад 350 км. Посилено вражаючу дію 155-мм артилерійських снарядів українського виробництва на державному підприємстві «Спецоборонмаш» успішно освоїли технологію спорядження артилерійських снарядів калібру 155 мм методом вакуумного заливання. Зазначається, що цей метод дає змогу досягти максимальної щільності вибухових речовин, завдяки чому вражаюча дія снарядів значно посилюється. Раніше вакуумне заливання використовували лише на одному підприємстві – Донецькому казенному заводі хімічних виробів, який наразі перебуває на непідконтрольній Україні території. Як підсумок, освоєння технології іншим підприємством «Укроборонпрому» та з'явилася можливість її застосування для серійного виробництва артилерійських боєприпасів. Перша партія продукції успішно споряджена та відправлена на випробування. 4 зразки стрілецького озброєння, створені зброєрами з Харкова, придбало для показу потенційним замовникам державне підприємство «Прогрес». Інформація щодо закупівлі неназваних зразків озброєння була оприлюднена 20 квітня 2021 року на майданчику «Прозоро». Згідно з публічними даними, договір між харківським підприємством «Хадо Холдінг» та дочірнім підприємством державної компанії «Укрспецекспорт», державним підприємством спеціалізованого зовнішньо-торговельна фірма «Прогрес» був укладений 14 квітня. Сума закупівлі 4 одиниць спецмайна становить трохи більше 1 мільйона гривень зі строком постачання товару замовнику до 15 червня 2021 року. Варто відзначити, що приватна компанія виготовляє досить небагато моделей вогнепальної зброї, всі з них належать до великокаліберних гвинтівок. Нова керамополімерна композитна броня української розробки завершила цикл заводських випробувань. Документація на новий виріб отримала літеру О. Найближчим часом розпочнуться державні випробування, як заявили на підприємстві «Прогрес». Ми переконані у тому, що наша броня успішно пройде ці випробування з огляду на ті результати, що були отримані у ході заводських, які проводились навіть жорсткіше, ніж методика, за якою будуть проходити державні випробування. Очікуємо, що після держвипробувань композитна броня буде прийнята на озброєння української армії.
Нею буде оснащуватись наша вітчизняна бронетехніка, а також вона буде постачатися на експорт. Нині, через 3 роки зусиль, можна стверджувати, що в Україні розробили нові технології і на їхній основі забезпечили серійне виготовлення конкурентних виробів, яких раніше у державі просто не існувало. Державне підприємство «Антонов» з власної ініціативи створює оперативно-тактичний ударно-розвідувальний дрон «Горлиця-2». Зазначається, що безпілотний авіаційний комплекс «Горлиця-2» практично повністю виконуватиме ті ж самі функції, що й турецький аналог «Байрактар-ТБ-2», за виключенням однієї утричі менший час баражування в повітрі, який складає 8 годин. Безпосередньо на державному підприємстві «Антонов» виготовлятимуть платформу, яка складається з фюзеляжу, крила, оперення, шасі та двигуна, АІ-450, що серійно виготовляється державним підприємством «Івченко Прогрес». За інформацією, для наповнення платформи бортовим та наземним радіоелектронним обладнанням, таким як пілотажна, навігаційна, розвідувальне, ударне тощо, залучать профільні підприємства. На першому етапі «Антонов» разом із підприємствами-кооперантами розробляють ескізний проєкт та представляють його потенційному замовнику та інвестору. У разі його схвалення перейдуть до підготовки робочих креслень та виготовлення прототипів для наземних та льотних випробувань. Очікувані тактико-технічні характеристики безпілотного авіаційного комплексу «Горлиця-2». Корисне навантаження – 65 кг, тактичний радіус дії – 150 км, робоча висота ведення розвідки – 2400 метрів, крейсерська швидкість польоту – 180 км на годину. Одеський РД-центр розробив та запустив у серійне виробництво продуктову лінійку потужних накопичувачів. За словами розробників, станом на сьогодні компанія виводить на ринок 2 типи потужних батарей. Великий домашній пауербанк номіналом 8 кВт і піковою потужністю 20 кВт, призначений для інтеграції в уже наявні та встановлені домашні сонячні системи з інвертором. Все більше українців, що користуються сонячними панелями, віддають перевагу створенню запасу доступної енергії перед зливом сонячної енергії в мережу за зеленим тарифом. Це буде перше в Україні сертифіковане та стандартизоване виробництво потужних акумуляторних батарей на основі літію. На «Івченко Прогрес» опановують технології зі створення прямотічного повітряно-реактивного двигуна, якого раніше в Україні ніхто не виготовляв. Державне підприємство «Запорізьке машинобудівне конструкторське бюро «Прогрес» імені академіка Івченка» почало займатися розробкою прямотічного повітряно-реактивного двигуна для безпілотного літального апарату за ініціативою конструкторського бюро «Південне» з 2014 року. Після відпрацювання протягом 1,5 років низькі науково-дослідних робіт. Один з найбільш перспективних проєктів був запропонований Збройним силам України. Представники підприємства виступили з пропозицією до командування наших повітряних сил, чи не зробити їм ракету, яка могла б, по суті, замінити відому ракету Х-31, причому в новій якості. Варто відзначити, що в Україні раніше не виготовляли ні авіаційних ракет класу повітря-поверхня, ні прямотічних повітряно-реактивних двигунів для них, тож починали практично з нуля. В розробці двигуна став на пригоді досвід підприємства по розробці турбореактивного двоконтурного двигуна АІ-322F, а точніше напрацювання зі створення його форсажної камери. Фізичні принципи роботи що форсажної камери, що прямотічного двигуна вони дуже близькі. Оскільки першою чергою мова йшла про створення разом з конструкторським бюро «Південне» більш сучасної української версії ракети Х-31 «Блискавка», спеціалісти вирішили вивчити світові аналоги такої ракети, щоб уникнути більшості проблем, які виникають при розробці нових зразків озброєння. Українська компанія «СЕЦ» – виробник малопотужних космічних плазмових двигунів і електричних силових установок, що розміщена у Дніпрі та входить до космічної вертикалі українця Макса Полякова, отримала патент в Сполучених Штатах Америки на застосування стабілізованого джерела потужності розряду для живлення холівських двигунів. Патент США робить СЕЦ єдиною компанією у світі, здатною виробляти високостабільні силові установки. Вони продовжують термін експлуатації супутників, а також допомагають зменшити кількість космічного сміття. Використання такого джерела живлення підвищує стабільність роботи двигунів хола, а також дозволяє точніше регулювати параметри роботи силової установки в процесі тривалої експлуатації.
Науково-виробниче підприємство «Радіонікс» розробляє активну головку самонаведення нового покоління. Про нові розробки підприємства розповів директор компанії «Радіонікс». Він повідомив, що в інтересах Збройних сил розробляється нова авіаційна ракета «Агат» нового покоління «Повітря-повітря», а компанія «Радіонікс» робить для цієї ракети головки самонаведення. Також він додав, що розробка ракети «Агат» могла бути завершена через декілька років, і це суттєво посилило бойову авіацію українських повітря. Сил. Окрім того, стало відомо, що приватна компанія вже деякий час розробляє активну головку самонаведення для ракети Р-27 нового покоління. На сьогодні, протягом 3 років, команда компанії «Радіонікс» розробила та вперше представила на виставці «Зброя та безпека 2021» пасивну головку самонаведення для ракети Р-27. Український стартап «Delfast» запускає виробництво електровелосипедів на базі київського підприємства «Елміс», відомий як Київський радіозавод, до 1996 року. Відповідну угоду сторони підписали 7 квітня 2021 року та домовились про спільне виробництво та збірку електровелосипедів «Delfast». «Елміс» також допомагатиме «Delfast» з освоєнням серійного виробництва та збіркою електровелосипедів «Delfast». Протягом травня 2021 року «Delfast» планує виготовити перші 5 електровелосипедів на базі підприємства «Елміс» і поступово збільшувати обсяги виробництва до 50 одиниць на місяць до кінця 2021 року. На південній залізниці проходили випробування нового 3-го за рахунком дизель-потяга Крюківського вагонобудівного заводу, побудованого для Укрзалізниці. Відзначається, що в ході пробігу йде перевірка в русі всіх систем потяга. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що у квітні 2021 року на південній залізниці пройшли випробування 2-го дизель-потяга Крюківського вагонобудівного заводу. Мета пробігу – перевірка роботи всіх систем в русі після проведення пусконалагоджувальних і приймально-здавальних випробувань. У першому рейсі нового Крюківського дизеля брали участь фахівці проєктно-конструкторського управління, корпусу пасажирського вагонобудування, технічного контролю підприємства та старший інспектор-приймальник «Укрзалізниці». Український стартап почав продавати екопапір з переробленого опалого листя. Зазначається, що вже виготовили партію з 2 тонн паперу з опалого листя. Тепер кожен має можливість робити замовлення продукції та залишати відгуки про неї для покращення сервісу роботи, взаємодії та самої продукції. Цей крафт-папір має відповідні фізико-механічні характеристики, що робить його придатним для пакування та виробництва пакетів. У Сєвєродонецьку 23 квітня відбулась презентація макету електромобіля «Єва», створеного місцевими науковими установами і студентством. Проєкт реалізували в Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Далі групою науковців із залученням студентів університету та Сєвєродонецького політехнічного фахового коледжу. Створення першого українського електромобіля, який за технічними характеристиками відповідатиме світовим стандартам і матиме покращені характеристики з безпеки та комфорту – головна мета проєкту. Сєвєродонецькі науковці створили макет електромобілю з покращеними характеристиками, за допомогою якого можна удосконалити технології його виробництва та дослідити його роботу у реальних умовах. Він є цілком функціонуючим та в запропонованому вигляді здатний проїхати до 100 км і розвивати швидкість 80 км на годину. Швидкість обмежена спеціально розробленою програмно. Автомобіль оснащено електродвигуном, електробатареєю, конструкцією передбачено встановлення до 2 батарей. Автомобіль має рамну конструкцію, кузов автомобіля виготовлено зі склопластику. Завдяки запропонованій модульній платформі базовий автомобіль можна буде за бажанням користувача достатньо легко перетворювати протягом експлуатації. У Інституті електрозварювання імені Патона НАН України вперше в Україні розроблено устаткування, яке призначене для пошагового виготовлення металевих виробів заданої форми і структури методом електронно-променевого 3D-друку із застосуванням порошкових металевих матеріалів сферичної та довільної форми вітчизняного виробництва.
Дане устаткування призначене для використання на авіабудівних та турбінобудівних підприємствах України. На відміну від більшості традиційних технологій обробки, адитивні технології у поєднанні з програмним забезпеченням для автоматичного проєктування дають змогу виготовляти вироби заданої форми з унікальними властивостями, які неможливо отримати іншим способом, а також зменшують витрати матеріалу та час виробництва і виходу виробу на ринок. Створене обладнання орієнтоване на впровадження на підприємствах турбінобудування та авіакосмічної промисловості України. Одеське приватне науково-виробниче підприємство SpyTech суттєво оновило оптичну платформу свого флагманського мультироторного безпілотника. Відтепер їх дрони зможуть оснащуватись новітньою камерою з роздільною здатністю 4К, що встановлюється на гіростабілізованій трьохосівій платформі. Якість зображення дозволятиме розгледіти навіть найменші об'єкти спостереження. Нагадуємо, що висота підйому мультикоптера становить 2200 метрів. Фулл-шатер камера здатна захопити максимальну площу огляду 8 кілометрів, а 20-кратний оптичний зум завдяки якості 4К дозволить наблизити та роздивитися будь-які об'єкти на землі. При цьому завдяки апаратній стабілізації при спостереженні є можливість отримати чітку картинку навіть за несприятливих умов. В рамках оновлення виробництва за останні 3 роки НВК «Іскра» отримала близько 400 одиниць нового устаткування, ще близько 300 одиниць сучасного обладнання планується отримати до кінця 2021 року. Свої цехи та ділянки підприємство «Науково-виробничий комплекс «Іскра» наповнює новітнім обладнанням за рахунок державної цільової програми реформування та розвитку оборонно-промислового комплексу України. Так, за словами директора підприємства, з 2018 року держава профінансувала закупівлю нового обладнання в обсязі приблизно 200 мільйонів гривень щорічно. Це дозволило запустити нові виробничі ділянки, які суттєво розширили компетенцію підприємства. Фермерське родинне господарство «Екосвіт» на Сумщині пропонує унікальні товари з конопель. Зокрема, фермери Юрій та Ірина Колесники навчилися виробляти з конопляного насіння протеїн, сир, олію, борошна, висівки, халву, майонез, конопляну сіль і навіть ікру. Господарство співпрацює з Глухівським інститутом луб'яних культур та активно просуває технології переробки конопляного насіння. Нині господарство перебудовує свою діяльність на подальшу розробку та продаж устаткування для переробки конопляної продукції. Створенням та модернізацією існуючих зразків останнього фермери займаються особисто. Безпілотний авіаційний комплекс «Лелека-100» прийнято на озброєння Збройних сил України. Передували цьому рішенню державні випробування, в рамках яких у жовтні 2020 року проводились польоти. Ними керували спільні екіпажі з-поміж пілотів від виробника та випробувальної бригади, які пройшли відповідну підготовку. За програмою державних випробувань передбачено оцінювання авіаційного комплексу в умовах протидії засобів протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Зовнішньо-траєкторні вимірювання здійснювались за допомогою радарної системи. «Лелека-100» – український військовий багатофункціональний безпілотний літальний апарат, створений для розв'язання завдань зеророзвідки та визначення точних географічних координат об'єктів у режимі реального часу. Державне підприємство «Науково-дослідний інститут радіолокаційних систем «Квантрадіолокація» спільно з харківським підприємством «Корпорація «Укрмаш» завершують роботи над першими зразками нової мобільної радіолокаційної станції «Мінерал-У» на платформі «Татра-8х8». Мобільний багатофункціональний радіолокаційний комплекс «Мінерал-У» виготовляється для Збройних сил України в рамках державного оборонного замовлення. Він призначений для виявлення класифікації надводних цілей на значній відстані до 600 км та видачі цілевказування засобом враження. У складі комплексу є активний і пасивний канали. Розробник – державне підприємство «Науково-дослідний інститут радіолокаційних систем «Квантрадіолокація» вже завершив роботу над ключовими складовими нової мобільної радіолокаційної станції «Мінерал-У».
Українська приватна компанія Softex Aero розробила новий легкий багатоцільовий літак VP-12, який за своїми тактико-технічними характеристиками може стати одним із лідерів в сегменті малої авіації. Новий літак спроєктований для ознайомлювальних польотів і повітряних екскурсій, початкової підготовки пілотів туризмо-моніторингових операцій. VP-12 – це сучасний та економічний двомісний з рядним розташуванням пілотів, літак з одним двигуном, низькоплан нормальної аеродинамічної схеми. Модель VP-12 буде вигідно відрізнятися від потенційних конкурентів як своєю ціною, так низькими експлуатаційними витратами та витратами на технічне обслуговування. VP-12 можна буде використовувати як швидкісний літак для далеких перельотів, так і планер, який не потребує літака-буксирувальника. Одеський телекарт-прилад веде дослідно-конструкторську роботу зі створення автоматизованої системи управління військами простір. Головна задача автоматизованої системи управління військами простір – автоматизувати передачу інформації таким чином, щоб полегшити роботу бійця та командира, не створити додаткове навантаження. Система сама підкаже бійцю, що саме він має передати наверх, а командира не повинно завалити валом зайвої інформації, яка не потрібна йому для організації управління боєм. Тому система сама збирає інформацію, аналізує її та через фільтри розподіляє за рівнями та доводить до відповідних осіб у потрібному для них розмірі. Також завдяки вбудованим інформаційно-розрахунковим задачам система обробляє наявні дані та допомагає посадовим особам визначити найбільш ефективні шляхи виконання бойових завдань. Вітчизняні підприємства успішно замінили російські комплектуючі в одній з найбільш поширених з авіаційних ракет середньої дальності Р-27. Як відомо, ці вироби серійно виготовляються ще з часів СРСР на київському підприємстві «Артем». З початком російської агресії та економічної війни, що в тому числі велася і за закордонні ринки озброєння, гостро постало питання заміщення комплектуючих з Росії. Роботи по розробці власних аналогів російських деталей почалися у 2015 році. В роботі брали участь підприємство «Артем», приватний виробник «Радіонікс» та низка інших підприємств українського оборонно-промислового комплексу. Як заявив президент компанії «Артем», станом на сьогодні ця програма з імпортозаміщення повністю виконана, і ми з упевненістю можемо сказати про те, що цей виріб є на 100% українським. Варто відзначити, що існує кілька версій ракети Р-27 з різними типами головок самонаведення – радіолокаційними, пасивними, напівактивними і тепловими та з різними версіями двигунів. Однією з останніх українських робіт в цій площині є розробка оновленої вітчизняної версії ракети Р-27 ТЄТ з пасивною оптичною тепловою головкою самонаведення 203Т. Перед українськими спеціалістами стояло завдання імпортозаміщення застарілої радянської головки самонаведення 36Т, радіопідривача «Стриж» та блоку автопілота БУ-72. Безпілотний роботизований модуль «Скорпіон» від приватної української оборонної компанії презентували в Україні. Український безпілотний роботизований модуль «Скорпіон» – це мобільний багатофункціональний засіб вогневої підтримки розвідки рівня рота батальйон для охорони периметра і кордонів. Передбачається, що він буде застосовуватись для посилення взводу або відділення кулеметом або гранатометом на мобільній платформі і забезпечуватиме військовий маневр вогнем. А при наявності трьох або більше одиниць цієї техніки можна побудувати більш ефективну лінію вогню при активній обороні цілої роти. Мобільний ретранслятор буде оснащений бездротовою зарядкою і зможе перебувати на підзарядці ще в русі на безпілотнику. Приватна компанія «Радіонікс» представила на виставці «Зброя та безпека 2021» унікальний комплекс «Сапфір-С», який може одночасно бути використаний одразу за кількома напрямками. Тобто цей стенд одночасно може бути залучений як експериментальний стенд для відпрацювання взаємодії бортового устаткування винищувача «Міг-29». Зокрема, його бортового радіолокаційного прицільного комплексу та нових засобів ураження, які створюються в Україні. Крім того, на ньому можна відпрацювати інші завдання, а саме можливість протидії подібної радіолокаційної станції та закордонним або новітнім вітчизняним засобам радіоелектронної боротьби.
Такий комплекс може просто служити як повноцінний наземний тренажер для навчання пілотів-винищувачів Збройних сил України. В описі виробу відзначається, що «Сапфір-С» призначений для імітації роботи радіолокаційного прицільного комплексу літака «Міг-29» та може бути використаний у якості елементу вимірювального комплексу полігону для забезпечення проведення випробувань авіаційної техніки та навчання льотного складу елементів протидії літакам-винищувачам. Як розповіли його розробники, створення першого прототипу такого стенду відноситься до 2016 року, коли компанія Radionix отримала експортне замовлення від Об'єднаних Арабських Еміратів на створення апаратного стенда радіолокаційного прицільного комплексу для потреб полігону в Абу-Дабі. Вітчизняна система управління озброєнням гелікоптерів розробки підприємства «Рамзай» пішла на експорт. Нещодавно два таких комплекси були поставлені в Уганду, до того ще два комплекси було поставлено до Камеруну. Така система дозволяє гелікоптеру уражати наземні цілі керованими ракетами РК-2В на дальності до 7,5 кілометрів, а у перспективі й до 12 кілометрів. У виробництві системи управління озброєнням беруть участь як приватне підприємство «Рамзай», так і залучаються два державні підприємства. На підприємстві «Рамзай» також повідомили, що така система дозволить суттєво збільшити можливості використання некерованою зброєю. Новий низькопідлоговий трамвай заводу «Татра-Юг», що виготовляється на Південмаші, випробовують у Дніпрі. За інформацією, перший виїзд на експлуатаційні випробування відбувся ввечері 20 квітня. Згідно з вимогами міжнародної сертифікації, перед використанням на маршруті нової моделі необхідно провести післязаводську обкатку вагону пробігом не менш як 1000 кілометрів. Відомо, що нова низькопідлогова модель отримала позитивні відгуки на транспорт, хоча й були виявлені незначні недоліки, які необхідно буде усунути. Нині місто проводить переговори з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо реконструкції трамвайного маршруту номер 19 та закупівлі нових трамвайних вагонів. Український супутник, розроблений у Національному технічному університеті України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, виявився найвитривалішим з 32 конкурентів. Наносупутник формату CubeSat вже 7 років працює на орбіті Землі, а запущені разом з ним космічні апарати інших установ вже вийшли з ладу. Всі 33 супутники з 17 країн світу запустили 19 червня 2014 року. Вивела їх на орбіту ракета на сі Дніпро. Завданням українського супутника було випробовувати життєдіяльність супутника та усіх підсистем в умовах космосу, перевіряти їх взаємодію між собою та здатність. Створила супутник група молодих науковців та інженерів теплоенергетичного і радіотехнічного факультетів, факультету електроніки, а також Інституту телекомунікаційних систем.